Україні 30, і уряд вирішив святкувати з розмахом. З розмахом на цілих 5 мільярдів 400 мільйонів гривень. А головний подарунок зробили підрядникам, які наші з вами понад 5 мільярдів і отримують, як домовляться, поза тендером. Розбираємось, чому. Нещодавно Кабмін ухвалив план заходів з підготовки та відзначення 30-ї річниці Незалежності України. В ньому 21 фестиваль, зокрема Гогольфест, Одеса Класі, Ковчег України чи фестиваль тюльпанів, 5 форумів, наприклад, «Молодіжний Україна – це круто», 2 конференції про гендерну політику та нові горизонти професійно-технічної освіти. Також з нагоди свята планують встановити скульптуру Бейди Вишневецького в Семете Вишневець, відкрити мультифункціональний центр культурних послуг в місті Сокиряни та відремонтувати парк імені Коцюбинського в Чернігові. І це ще не все. В рамках відзначення ювілею ведуть в експлуатацію перший пусковий комплекс централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Добудують корпус для лікування очної патології в Одесі. Запустять оптику електронну космічну систему «Січ-2-1» з космічним апаратом «Січ-2-30» та модернізують 6 аеропортів у Вінниці, Дніпрі, Одесі, Рівному, Херсоні та Закарпатті. А також добудують Охмадит. Повний список у коментарях до відео. І якщо ви теж дивувалися, як у переліку урочистостей, на які, до речі, витратять близько 100 мільйонів гривень, з'явилась купа великих інфраструктурних проєктів, на які піде решта 5 мільярдів 300 мільйонів, розповідаємо. Ймовірно, причина в тому, що всі ці заходи будуть фінансуватися поза Прозоро – систему публічних закупівель. У червні Верховна Рада ухвалила законопроект 5309. Його головна ідея прекрасна – вдосконалити сферу публічних закупівель. Хороші речі там дійсно є, як і відверто шкідливі. Дозвіл проводити закупівлі до цього й свята, а також будувати Київську кільцову дорогу за переговорною процедурою, без прозорих конкурентних торгів. Початкова вартість проєкту кільцевої дороги складе 85 мільярдів гривень, але закладаємось, вона фінально зросте. Ми щиро сподівалися, що президент Зеленський заветує ухвалений Радою закон, але ні. Він його підписав і таким чином вивів з-під тендерів закупівлі в розмірі, що майже дорівнюють річним видаткам на Збройні Сили України. Таким чином, найбільше святкуватимуть День Незалежності не глядачі парадів, учасники фестивалів та конференцій, а підрядники, які це все будуватимуть. І якщо раніше кожен міг взяти участь в тендері, конкурувати та бачити, хто і чому отримує державні замовлення, то тепер в цьому випадку ні. Чи дійсно це ефективне використання наших податків? Маємо сумніви. Та й сам прецедент такого вибіркового виведення з певних процесів закону про публічні закупівлі – поганий дзвіночок. І від таких рішень державних управлінців в кінцевому рахунку залежить добробут кожного з нас. ВОК створює запит на зміни, слідкує за реформами та допомагає знайти кращі рішення в інтересах всього суспільства, а не окремих людей. Якщо вам подобається, що ми робимо, підтримуйте нас на спільні кошти. Зробимо державне управління краще. Хочеш дати гроші?